І знову аварії із потерпілими. Через високу швидкість руху на повороті водій «Хонди» виїхав на зустрічну смугу і врізався у джілі, за кермом якого був киянин. До травматологічного відділення потрапили водій та пасажир джілі. Попередньо обидва кермувальники – тверезі. Чого не скажеш про учасника аварії, яка трапилася у селі Лосяч Борщівського району. Водій легківки, також випивши, вживши алкоголь, значить, на одній з доріг вирішив обігнати автомобіль, не переконавшись у безпечності. Відповідно, він пішов на обгін. В цей момент їхала зустрічна машина грузова, це був МАН, і відбулося зіткнення між легковиком і грузовим автомобілем.